Громадянство в Польщі. Якщо ви плануєте подаватись на громадянство в Польщу, ми зараз скажемо за Wielkopolskie wójstwo, то ви мусите розуміти, що термін по часу отримання даного громадянства буде займати рік у тому випадку, якщо ви не зробили умісцовіння документів отримання акту про народження польського зразка. Останнього із наших клієнтів, яких ми подавали на громадянство, час отримання громадянства з умісцовінням документів зайняв цілий рік. Так як умісцовіння документів, отримання акту про народження польського зразка не є таким швидким, як ви собі уявляєте. Тому важливо розуміти весь ланцюг дій перед подачею. Мусите зробити умісцовіння. У нашого клієнта, наприклад, умісцовіння зайняло немало часу, але сама процедура отримання громадянства зайняла всього 4 місяці. Якщо вам буде потрібна допомога в отриманні громадянства, ми займаємося Познань, Wielkopolskie wójstwo, офіс на місці, ми на місці, підписуємо договір співпраці і працюємо.